Ігор Юрійович, головний тренер львівських «Карпат», поділиться з нами враженнями від сьогоднішнього матчу і, можливо, знайде якісь пояснення, чому львівські «Карпати», які так вдало розпочали нинішній чемпіонат, сьогодні зіграли не досить вдало, як на нашому. Прошу, можливо. Не досить вдало грала Олександр в першу чергу. Потужні відроборства. Тут у нас фактори дуже великі сьогодні. Індивідуальне відроборство кожного футболіста, де виглядали потужніше і вигравали, і створювали ініціативу. У фазі атаки просто вертикальні передачі задавали нам дуже багато доробів і незвичних ситуацій, плюс індивідуальні помилки наших футболістів, де сьогодні зробили настільки індивідуальні помилки за цілі сезони. Місяк вратарю кращі футболісти команди про щось говорять про сьогоднішній матч. І сьогоднішній день, де у Версалі вийшло все так, як вони заплановано, нам все, що заплановано, не вийшло. Можливо, і та ситуація, яка нам не йде на користь, коли можеш наблизитися до якого становища на турнірній таблиці, коли хтось треба показати на ділу, в одному окремому матчу, що ти мужик, що ти команда, десь психологічно не витримає на той тиск, щоб зробили крок вперед і зачепилися за вольну частину, вольну частину чемпіонату. Як ви вважаєте, чому такі класні футболісти, як Лінченко, як Кожанов, як Сьом сьогодні не взяли на себе ініціативу, вони психологічно провалились? Чи вони просто фізично були не готові до такої гри? Ні, фізично були готові, тому що в другому таймі і боролися до кінця, хотіли, але не вийшла ні ігра, ні одна з ключових ролей сьогодні – це індивідуальне єдиноборство, і той самий Сьон з Кожаном. І більше, коли програвали індивідуальне єдиноборство своїми опонентами, які захоплювали відбори, м'ячі, після наших облизок створювали нам контратаку. Це все паніка для команди і вносить неспокій. Так що я більше казав тут, що вони потужніше грали. Ясно. Пане Ігорю, дуже дякуємо за ці відповіді, за цей коментар. Скажіть, взагалі, як вам в Олександрії? Для маленького такого містечка інфраструктура, як ваші побутові умови? Мені дуже подобалося. Побачив пару полів, все дуже організовано, накрите поля, штучне поле, все умови необхідні для розвитку молодих. Тому що тут є перспектива, бажаю всього найкращого. Сьогодні заслужено Олександрія перемогла, будемо шукати шанс в іншому матчі і налаштуватися і думати позитивно. Дуже дякуємо. Якщо є запитання, шановний колега, прошу. Скажіть, будь ласка, наскільки не вистачило сьогодні Худоб'яка, наскільки він ключова фігура, як зараз, що можна побачити на нашому матчі? Так, зараз не буду скористатися моментом говорити, що не програли, тому що Худоб'яка нема. Програли, що вже сказав причину. Не грали той футбол, який практикуємо, і коли хотіли показати той футбол, нам не дозволяли через дуже агресивний футбол, дуже багато на грані фолів все було, і багато фолів це було. Плюс наші близькі, коли мають м'яч. Дуже важко обіграти Будкову, їх все залетало в ворота, нас нічого не було. Дякую. Ще пару питань коротких. Пан Євген, прошу вас. Питання таке. До матчу ваші вболівальники, які приїхали, були впевнені в тому, що сьогодні, ну, мінімум, нічия буде в Олександрії. Але коли побачили Карпати в незвичній червоно-чорній формі, сказали, що, мабуть, ми сьогодні поїдемо з нічим, тому що форма, ну, дуже нефартова. Чи вірите ви в це? Ні разу не обіграли нікого з такою формою, з червоно-чорною. Ні разу, це факт. А ви вірите в ці забобони? Це не забобони, це нейролінгвістичне програмування. Дякуємо. Прошу, пан Слава. Цей матч вже в історії. Забудемо про нього і абстрагуємося від нього. У мене питання дуже коротке. Ви людина амбітна у самому позитивному розумінні цього слова. Якщо б вам запропонували, уявимо собі, посаду головного тренера Хорватії, ви погодились? Таку посаду не може відмовитися молодий хорватський тренер. А якщо Україну? Україну?
Тим паче. Національний збірний України. Я не українець, завжди перевагу маю український кваліфікований тренер. І хоча не можу бути підтримувати завжди і назавжди український футбол і український клуб. Дякую.